Доброго дня, друзі! Нині багато хто коментує події в Америці, і хоч це інша країна, яка, власне, має свої традиції і свої певні правила, проте, враховуючи, який вплив ця країна має на світові події і на світове суспільство, а також який глобальний вплив вона намагається відігравати з точки зору глобалізму, з точки зору виховання демократії, хотілося би кілька слів сказати з цього приводу. Події, які відбулися нещодавно, просто вражають, з одного боку, дійсними певною сваволею поліцейських, а з іншого боку, тим, наскільки є спотвореними деякі поняття так званої демократії. Зокрема, йдеться про вбивство відомого чорного злочинця, який 5 разів був притягнутий до закону, зокрема про торгівлю наркотиками, який здав своїх друзів, це говориться про його певні дружні чесноти, і про наслідки, які ця подія викликала. Звісно, ніхто не заперечує, що надсила, яка призвела до смерті поліцейських, має бути покарана. І, відповідно, є законодавчі акти і є верховенство закону і права. Однак те, як відреагувала на це чорна спільнота, просто вражає. Ті погроми, які були влаштовані, просто не мають ніякого пояснення. Скажу іншому. Моя країна не відрізняється таким рівнем життя. В моїй країні давно, власне, вже 30 років, нема стабільності економічної, фінансової і політичної. В моїй країні відбулося кілька революцій. У нас були акції протесту. Проте у нас ніколи, попри і стан населення, і попри потенційну і перманентну напругу, не відбувалось такої сваволі і такого погромницького руху. То виникає питання, громадянське суспільство, так і де є? В Україні чи в Америці? В моїй країні ніколи не спалювали національний і державний прапор і не рвали його. Хто в моїй країні дере, спалює і знищує національний прапор? Тільки той, хто бажає йому зла. Відколи у нас почалася війна з Великою Росією, і маленька Україна протистоїть їй вже декілька років, державний прапор України псували і намагалися споплюжити лише хто? Лише її вороги і лише ті, хто прислужують ворогам, колаборанти. І все українське суспільство було вражене тим, як чорні американці нищать державний прапор Америки. І так виникає питання, чи є вони патріотами і громадянами цієї держави? І та безпреділ, сваволя, яка була щинена до деяких білих, зокрема ставання на коліна примушене, що це означає? Це означає, що чорна меншість, користуючись так званою демократією, проводить терор. Терор проти своїх співгромадян, звинувачуючи їх у всіх лихах. Нагадаю, що не білі бігали 400-500 років тому по лісах Африки і джунглях і відловлювали чорних. Чорні работоргівці продавали білим работоргівців своїх одноплемінників, тобто одної раси. Коли питання постає в цьому, то виникає питання в іншому. Чому держава і більшість суспільства так реагує кволо на цю сваволю? Чому расизм, чорний расизм, сьогодні набирає такої популярності сили? І очевидно, правові чинники, моральні чинники повинні на це відповісти. Тоді не дивуйтеся, чому в Німеччині меншість взяла свого часу більшість і був білий расизм. Зараз іде расизм на виворіт. І не дивуйтеся, що якщо це все не буде припинено, то буде зворотній відлік. Буде відлік зворотній і відповідь ланцюгова в інших державах,
В Європі, до речі, про Європу, деякі європейські країни мають отямитися своєю міграційною політикою. Тому що Сполучені Штати, де дві раси вживаються досить довго, і де держава не є однонаціональною, та міграційна політика, яка проводиться європейськими країнами Західної Європи, є загрозою для всієї Європи. Тому і українці, і інші національності мають право про це говорити. І тому кожні держави нині мають будувати свої національні держави і захищати свої національні інтереси, в тому числі і міграційні, зокрема в міграційному законодавстві, аби не допустити прибуття в наші країни цього елементу, який несе соціальні заворушення, міжнаціональні і міжрасові війни, який несе сюди злидні і заколоти. Більше того, мене дивує, а також і інше, злочинець, який через перевищення повноваження поліцейськими загинув, ховається ледь не як національний герой. Послухайте, для того, щоб тебе ховали в золотій труні, і мер стояв на колінах і плакав, не знаю, чи це було щиро, в чому я сумніваюся. Нам треба робити злочини? А як же інші загиблі? Невинно загиблі? Чи потрібно про це говорити? Про це потрібно говорити голосно, щоб воно не повторилося не лише в Сполучених Штатах, а й в інших країнах. Про це треба говорити, тому що абсурд, який набирає чорний терор, дійшов апогею, коли звільняють репортерів, які сказав, що на фразу, що життя чорного важливе, відповів тим, що життя кожної людини важливе, його звільняють. Коли в одному з американських університетів відміняють курс мистецтвознавства, тому що велике мистецтво було створене білими, колись вчені навіть в часи інквізиції і найкращих і найсильніших репресій і в Європі, і в Радянському Союзі несли світло просвітництва. І позиція тих вчених, які поводяться так боягузливо, штучно відміняючи або перекручуючи історію і мистецтво, не йде ніяке порівняння з громадянською позицією. Тому українцям і всім народам Європи важливо зробити висновок з того, що відбувається у Сполучених Штатах. Закон понад усе, і життя кожного важливе. Демократія – це означає почути кожного, а не означає потурати кожному, особливо, якщо він злочинець. Відтак, хотілося би закликати народи Європи і народ України згуртуватися навколо здорового націонал-консерватизму, навколо патріотизму і навколо старих і оновлених традиційних цінностей, цінностей свого народу, кожного народу. І поставити край і чітку заборону і заслон до того, щоб ця чума терору і расизму не прийшла у наші країни. Я бажаю одужання американському суспільству. Я бажаю протверезінню тих, хто стояв на колінах, хто дозволив себе поставити на коліна. Я закликаю чинити опір, і я закликаю бути вірним своїй расі, своїй нації, своїй державі і своїм традиціям. Тому що коли ми різнокольорові, коли ми багатогранні, ми прекрасні. Ми всі належимо до громадян Землі, планети Земля. І вона в різнобарві прекрасна тільки тоді, коли хтось не намагається засадити з собою усю землю, бо цього не буде. Дякую за увагу, до побачення.